Исторично склалося так, что образована была Мукачевская униатская епархия при епископу Андрію Бачинському 19 септембра 1771 года. Історичними же переділами європейських границь вона стала розділена, но її костяк обстався русинським. Яка ситуація із цим вопросом низька? Мені все любить у вашому вопросі русинський костяк. Русинська греко-католицька церква, по сайті Ватикана читаємо, митрополія. Русинська католицька єпархія значиться в Мукачеві в Україні, яка була основана, як ви вже цитуєте, в 1771 році. Є ще одна митрополія Піцбурзька, це отот штат американський, який був наводнений русинами з древності. Це одна архієпископія там, 3 службоганські єпархії, там приблизно 22 500 вірних. Є ще Русинська католицька архієпархія Піцбурга, котра створена в 24 році. Католицька єпархія в Пармі в США, а також єпархія Пасаїк, там же в США. Русинська католицька єпархія в Феніксові. Всі вони засновані русинами. Є на сайті Ватикана Русинський апостольський екзархат Чеської Республіки від 1996 року. Поминається там Словацька греко-католицька церква, Венгерська католицька церква, Хорватська крижевацька церква, до неї входить єпархія на Хорватії і Свято-Николаївська єпархія в Сербії в Руському Кересторі. Підпорядковується Святому Престолові в Європі, бо під що там сайта того, 397 500 вірних. Інтересно, що Петро Медвідь у своїй статті недавно пише, що митрополит Уніатський Кочуш говорить ясно, що є проблема. Усі, або більшість уніатських єпархій, церквей відносяться до русинського костяка, а от одна з них ударилася в велику політику. Він має в виду, що греко-католики Словакії на мадярську, на чеську, Хорватії, я цитую, наприклад, його текст Сербії, Сполучених Штатах Америки, не позираючи на цей факт, що то русинські церкви старі, на них робить претензію, або претендує на них українська, фактично галицька греко-католицька церква, впливу якої чується, пише Петро, барз міцно, тобто дуже сильно. І, власне, вони кажуть, яке відношення має українська галицька в назві Українська уніатська церква, католицька церква, щоб претендувати на всіх русинов цілого світа. Діло в тому, що в Україні, як і взяли від комуністів старих українських, що русини – це стара назва українців, тут лише признають, що русинів не є, або все-таки є та шпіони. В світі, от чули ми, почти 400 тисяч русинів-уніатів вважають себе русинами і приналежать до русинських греко-католицьких митрополій, єпархій, віддільних приходів. То же саме і у нас. Наша Мукачевська греко-католицька єпархія іменується Русинська, обладає правом суюристого прямого підчинення. Для чого? Щоб не була асимільована другими впливами. По крайній мірі, ми деколи читаємо, аби не була подвласна тепер галицько-українському, як пишуть у інтернеті, самопровозглашеному чуть ли не патріарху. Бо Патріарший собор уже в Києві мають. Чому то Патріарший собор? А глава уніатів іменується в ними чуть ли не як патріарх. Но Ватикан то не признає. І коли сходяться, до речі, всі уніати в Римі, то псевдопатріарх уніатів Шевчук сидить ниже від Мукачівського. Та разве Мукачівський єпископ би колись дозволив собі, щоб поміняти вище місто на нижнє? Важно знати, що при созданні Республіки Русину, Подкарпатська Русь, русини тоді требували використовувати
мадярську державну карту розселення народів, де у 7 жупах переважно жили русини, на той час більшинство греко-католики. Далі до політикам знати, бо із 7 жуп Австро-Венгрії, тої мадярської держави, лише із 3 жуп образувалася Подкарпато-Русинська республіка, наша республіка Подкарпатська Русь у складі Чехословакії. Часть русинов несправедливо оставалася в Румунії, часть у Мадярщині, часть в Словакії, Польщі, часть в Українській, Радянській Соціалістичній Республіці, де майже єднако жорстоко проводилися із русинами творяними насильственну асиміляцію. Ну, а також, як знаєте, у Совєтському Союзі була заборонена греко-католицька церква, а тому низько питаються дати тому якусь правову оцінку. Но нам удивительно, чому греко-католики говорять лише про нарушені права їх як віруючих. І, уви, дуже рідко піднімають вопрос, як порушені права народа. Ми, православні русини, взираємо на ту історію, даємо свої оцінки. Ми не в плані тому, що ми заінтересовані. Просто считаємо, що коли заводилася унія, там був один важний вопрос. Єпіскопи мають бути вибрані тільки русини, священники русини, язик проповіді русинський, в церкві мова церковнослов'янська. Ну от недавно спочивший уніатський єпіскоп Шашик був словак, тобто нарушенню слов Конституції. Нам йому дасть світлу пам'ять. Однако ми хочемо повісти, що все-таки добре поступають ті русини, які історично осталися в своїх уніатських єпархіях, і вони реєстровані таковими на сайті Ватикана, у церкві. Тому нам думає, чому б їм на ким не зостатися і далі. Впрочем, як і нам, православним русинам, котрих нещадно асимілювали, українізували українські комуністи, підкреслюю, нас українізували українські комуністи, всіх русинов переписали не на руських, а на українців, забрали всі наші русинські школи в українські, і нині виходці із Закарпаття, навіть у Верховній Раді, обманюють общественність, коли говорять, що була українська мова понижена, неповажаєма. Неправда. Наскільки ми знаємо, у радянський час в Закарпатті українська мова ніколи не була унижена, а завжди була домінуюча, якою є тепер, на жаль, русинська заборонена. Ну що ж, я думаю, що там 400 тисяч русинов-уніатів дадуть про себе знати, що все-таки русини не українці етнічні, а окремий народ. Чекаємо їхню позицію. По крайній мірі, частина з них ото каже, но більша частина думає. Коли говорять за Мукачівську греко-католицьку церкву, так вони обов'язково мова проповіді всіх священиків тільки українська і богослуження вже українською, а лише в окремих случаях церковнослов'янська. Тобто, виходить, ми православні краще виконуємо умови тої унії, бо оберігаємо наші єпископи в основному русини, священники поголовно русини, 95% віруючих, усі наші жителі Закарпаття русини.